Дядько, мене останнім часом хтось весь час переслідує. Напевно, це тому, що я краду чужі ідеї з Твіттеру. Чуєте? Нікому не слово, що ви мене бачили. Ми знову продовжуємо красти ідеї з Твіттером. Так, я зайшов тільки що в Твіттер, і тут зразу вже щось я знайшов цікаве. А саме актуальне в Україні. Да. Яка ж сьогодні чудова погода, вам не здається таке? О, ігрою меми, як же я обожнюю ігрою меми. Хей, чувак, дякую за те, що ти мені давав цю гру, бро. Це було щось неймовірне. Ось, тримай. Розумію. Я дуже сильно це розумію. Пам'ятаєте ці часи, коли ми продавали ігри через CD, DVD, диски, а потім той, кому давали цю гру, просто продав нам диск повністю поцарапаний. Звичайно, така людина була я. Так, да, чудово були часи. Просто... О, це було щось круте. Я насолоджую своєю грою після того, як заплатив за неї $40. Да, для мене зараз взагалі проблема, бо я взагалі не можу не купити ніякої ігри. Бо вони всі дорогі, а моя стипендія дрівню, по-перше, 1000 гривень, по-друге, вона ще не прийшла. Де моя стипендія? О, боже мій, що тут відбувається? Це приблизно стан моєї голови, коли я намагаюсь придумувати рівень. От там таке ж відбувається, і теж не зрозуміло що, і потім я не зрозумію, як я взагалі щось придумую. О, ну просто гляньте, ну що це таке, ну що це таке, то, а? Це ж наш улюблений платформер, і що це значить? А, це значить те, що ми будемо рахувати кількість платформер, які ми знайдемо сьогодні в ленті Твіттеру. Це перше за сьогодні. Карта дня рубиновим голем. Вау, вау, як же це круто просто виглядає, ви подивіться на це. Вау. Я колись давним-давно теж хотів створити свою карточну гру. Ну, це той час, коли було дуже багато журналів, у яких були свої карточні, ну, типу, ігри. Я так це раніше обожнював цю тему, просто... Ух, я просто кайфував від неї. Та, що там говорити, що там? Це не так давно вже було, де вони? О, дивіться на це! Це колекція карточок MTG, тобто Magic the Gathering. Господи, я їх збирав рік тому назад, у мене тут більше 200 штук. Навіть я більше не скажу, у мене більше 300 штук, бо у мене ще є ось таке от. Тут теж є карти, по 60 штук в кожній. Тобто всього у мене ось така стопочка карт. О боже! А, ні, це ще не все. От, ще одна. О! Тепер у мене їх дуже багато. Куди мені ще взагалі їх діти, а? Другий платформер. О, знову цей привид з минулого відео. Ви, ну ви ж його пам'ятаєте, я ще собі занотував десь цю ідею з шестернями. Боже, як же ця гра все ще круто виглядає. І ще саме головне, воно зроблено в Unity, тобто навіть я її можу забити, але ні, я не забулю. Знаєте чому? Бо я... Так, третій платформер. То це там косить у мене траву, бляха-муха. От мені ось це подобається щось. Це чимось мені нагадує на Little Nightmare. А Little Nightmare я просто обожнюю. Це одна з моїх найулюбленіших ігор. І от це чимось мені нагадує воно. Правда, я в Little Nightmare не можу стріляти по монстрам. Але все ще чимось нагадує. О боже, це що, монстр з поросту? Четвертий платформер. Вау. Як же це круто виглядає. Мені дійсно подобається, як це виглядає. Це хоч і виглядає як звичайний тигр. Стоп, це є, звичайно, тигр. Або пантера? Нафіг його знає. Але оцей ефект мені подобається. Просто я не лайк поставлю. Запам'ятайте, мій лайк тут – це найбільша нагорода. Ось, я згадав слово. Так, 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 що тут бачу? А я бачу чотирьох всадників апокаліпсису. Так, давайте вгадаємо, хто є хто. Так, це напевно, смерть. Це війна. Або це смерть, ні, у це смерть, голод, війна і чума. О, все, я всіх згадав тут. О боже, що тут за місорубка взагалі відбувається? Що тут літає, чому тут рубиться, чому якась людина бореться на якомусь невідомому мені полі з якоюсь головою і після смерті перетворюється якусь синю капсулу? Що тут взагалі відбувається? О, дивіться! П'ятий платформер. То так навіть і написано. Funny Mass Freeware...
Funny Mass Free Android Platform Game for Kids. Platform Game for Kids. Це що виходить, та? Це платформа для дітей? Ну, мені взагалі не чекати, для кого це платформа, але що це платформа. Все мені чимось нагадує на гру Super Hot, де ти замідляв час, коли ти не рухався, і мог спокійно там когось стріляти, бити, та ще куча різного там робити. Але тут ти просто якось, ну, ти заходиш на карту, зупиняєш час та стріляєш. Я гадаю, що це якось буде дуже легко, бо у тебе є якось достатньо часу для того, щоб всіх перестріляти. Бо в тому ж самому суперход у тебе не було часу подумати, що взяти, що кинути. Бо коли ти повертаєшся, ну тебе вже біжить якийсь дідько, який хоче тебе вбити. І навіть якщо це дідько було десь за 5 метрів, кілометрів від тебе, то як тільки ти повернув голову, воно ж від метра від тебе. А тут просто заходиш на карту та зупиняєш час і все. І так, на цьому я пропоную закінчити. Так, може ми нічого не вкрали за сьогодні, але ми побачили круто багато нового контенту в Твіттері. Що дивно. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то поставте своє вподобайко, підпишіться на канал та напишіть коментарі по типу «Коли же ти купиш та з'їш самого?». А зараз був Мефіс, і пам'ятайте, що ми дивимося Твіттер для того, щоб вкрасти звідти ідеї. До скорого зустрічі!